Вінниці вимикають гарячу воду. З 1 по 23 серпня з кранів тектиме винятково холодна. Таке рішення прийняли в мерії в цілях економії. Через припинення постачання газу з Російської Федерації опалювальний сезон в Україні під загрозою. Аби зимою вінничани не мерзли, місцеві управлінці вирішили заощаджувати блакитне паливо вже зараз. За 13 рік спожили 148 мільйонів кубів газу. Виходячи із тих реальних можливостей, в яких може нас держава забезпечити, тобто з зменшенням на 30% в нас до кінця року, або протягом 14 року, ми повинні в рамках міста Вінниці спожити 105 мільйонів метрів кубічних на газу. А це необхідно в порівнянні до попереднього року зменшити на 44 мільйона. Відсутність гарячої води впродовж 23 днів дасть можливість місту зекономити близько 3,5 мільйонів кубометрів газу. А для безпроблемного опалювального сезону потрібно до зими заощадити ще 40. Тож, можливо, тепло до осель вінничан подадуть на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай, і температуру в помешканнях зменшать з 18 до 16 градусів. Також часом може знизитися на кілька градусів і температура гарячої води. До таких змін городяни ставляться по-різному, але більшість розуміють дії влади. І з відсутністю гарячої води у серпні готові миритися. Ну, если есть какая необходимость для того, чтобы помочь нашей стране, то почему бы нет? Ничего страшного в этом, я думаю, нет. Я думаю, что что-то придумаю. Как-то приспособимся. Ну, конечно, доставит дискомфорт. Где что нормально на людях экономить? Я считаю, что неправильно. Мені не буде сильно відчутно, якщо не буде гарячої води, так як переважно я приймаю душ холодний, тому що зараз дуже спекотно на дворі. Не припиняють в місті працювати і над переходом на альтернативні види палива. Однак цей процес досить затратний як фінансово, так і по часу. На відновлення поставок газу з Росії в Україні найближчим часом не сподіваються. А реверсне блакитне паливо дефіциту не перекриє. Тож економити має вся держава. Нині для повноцінного функціонування країні не вистачає близько 7 мільярдів кубометрів газу. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».